Вітаю вас, друзі. У нас сьогодні черговий виїзд. Ми насправді до останнього моменту не знали наш маршрут, тому що ми пишемо генерала Буданова. І робимо ми це інтерв'ю буквально за кілька днів до Дня військової розвідки України. Щорічно це свято відзначається 7 вересня, ну і кожного разу за нагоди, коли ГУРМО здійснює успішні операції. Відомство Буданова, яке він очолює з серпня 2020 року, одне з ключових в протистоянні російській агресії. Його підлеглі мають з'ясувати зовнішню загрозу і попередити її. Вибір інструментів у розвідників надзвичайно широкий, ну, якщо чесно, вони креативлять. Ну, ще вони надзвичайно фантастично сильні і сміливі. Розмову з Кирилом Будановим ми писали на острові, районі розташування українських воєнних розвідників, на його території. Зізнаюся, з усіх зроблених мною за останній час інтерв'ю, це буде відрізнятися. Це він вирішив, якому діалогу бути. Тому тут не буде питань, чи живий Пригожин, коли помре Путін, чи є в нього двійники і наскільки впливовий Кадиров. Це буде нелінійна розмова з людиною, в спілкуванні з якою час від часу виникають підозри в його надлюдських здібностях. Буданов. Налаштуюся. Звилі. На інтелектуальну розмову. Це означає початок, більше нічого. Ну, це радує. Зараз буде другий початок. Да, Андрюш? Дратують звуки чи не такі голосні? Ні, більш того, мені ж треба гучніше трошки говорити, бо я... Правда? Да. Я стикнулася з, знаєте, з цим під час інтерв'ю з Євгеном Карасем. А він, що, в чому справа? А він перепитував. І я почала якщо будете тихо говорити, я, мабуть, буду вторим Євгеном Карасем в вашому житті. Тому що я подумала, житті. Що у мене щось вже з дикцією, знаєте. А потім я зрозуміла все-таки, що людина з фронту, і там достатньо гучно, і тому треба говорити гучніше. До речі, ми з ним трошечки, ну, ми говорили про вас. І він тут сказав, ви мене точно дивуєте. Він сказав, що про вас ходять такі байки, і хлопці говорять, що у вас, коли ви плануєте операції, то ви плануєте з максимальним КПД цю операцію. Тобто, щоб зробити все по максимуму, і ви абсолютно вірите в те, що вона буде успішна. Такі ходять байки. Я ж зараз не кажу вашу версію. Так, а як стривати? Це не байки, а як може бути інакше? А байка заключається в тому, що хлопці, коли після того, як ви розвертаєтеся спиною і йдете, а вони починають думати, що їм запропонували, вони завжди кажуть... У Буданова комплекс вцілілого. Я вам скажу, я тоді продовжу вашу цю думку. Вашим соратникам не смішно. Це не проблема. Це і є та причина, з якої інколи мені приходиться разом з ними їздити. Щоб точно впевнити, що всі роблять все так, як хоч приблизно має бути. Ну от ви колись сказали про те, що, якось ви так висловилися, що ви бачите інформацію в цифрах. Да, я живу в цифрах. В цифрах, в датах, в кількостях, графіках. Ну, розкажіть це тоді детальніше, от як працює мозок Буданова, аналітика? Ого, слухайте, ну це ви мене точно в тупик ставите. Ну правда. Я не є фахівцем зі знанням роботи мозку, в принципі. Ну я гуманітарій, я по мізках гуманітарій, розумієте? Знаєте, риторичне питання, а військова освіта до чого відноситься? Якщо поділяти на гуманітарій, не гуманітарій. Освіта – це одне, просто у вас фах такий, що, напевне, вам треба бути абсолютно всебічним. Але ж воно все пов'язано одне з іншим. Угу. Ну, разом з тим, я все одно живу в цифрах, і як це працює, дуже легко. Реальні дати, реальний час, співставлення потенціалів, що є у нас, що є в них, звідки що може додатись, скільки ми розрахунково убавимо. Ну і зрештою, проста арифметика. Угу. А більше, ніж Б, чи Б більше, ніж А. Все.
Як часто помиляються ті, хто ставить на просту арифметику? Ви помиляєтеся? Математика не може помилятись. Математика може дати недостатню відповідь, але глобально вона не може помилитись. І три завжди більше, ніж один. Якийсь алгоритм продуктивності у вас є? Я утримуюсь від відповіді. Є. Але це те, про що я точно не буду говорити. Коли найкраще думається? Коли приходять найліпші ідеї? 4-5 ранку. Жах який. Чому? Це означає, що ви спите до, чи не спите взагалі, чи спите після? У мене проривчастий сон, здебільшого. Але якщо є нормальні умови, то я дуже рано можу засинати. Я, так, якщо хочете, жайворонок. Такий режим роботи, він якимось чином формується і залежить від роботи? Чи це з дитинства просто... і природньо? Давайте так, в військовому інституті підйом був о 6. Тобто, в принципі, о 6 точно я привик. Але відбій був. Так, да, 22. О 22. Правильно. 8 годин. Я ж першого вам кажу, справа не в сні, не в сні, а справа в тому, коли мозок починав працювати, це вироблено роками. Ну, а далі трошки раніше почав інколи просинатися. А найбільш продуктивно, це я сам по собі знаю, от 4-5 ранку, до 6, от 4-6. Бачите, які ми тоді різні. Приходять. А я до 4 можу ідеї. Працювати. Тоді приходять ідеї. Як довго можете не спати? Скільки потрібно. Буду погано все відчувати, зрозуміло, але... Вживаєте щось, що додає вам сил? Я навіть каву не п'ю. Ні, це... Ну, кава мені не подобається, давайте так. Нема тут якогось секрету особливого. Ну, а що інше? Енергетики. Дружина не дозволяє, каже, серце посадиш. Ну, а іншого не бачу, скажімо так. О, є хоч одна людина, яку ви слухаєтеся. Да. Будемо знати. Це правда. Я думала, з чого я почну нашу розмову, з такого, щоб серйозно було. Та? Я вирішила все-таки почати з епіграфа, оскільки я гуманітарій, і пишу твір постійно так, на оцінку. Я вирішила почати з такого епіграфа, з ваших слів. Ми вбивали росіян і будемо вбивати росіян. Да. Скільки це буде потрібно? До повної перемоги України. Кирило Олексійович. Абсолютно підтверджую їх. Чи можна сказати, що в цьому епіграфі концепція Головного управління розвідки на період російсько-української війни? На період війни точно, це правда. Тоді яка концепція ГУР на післявоєнний період? Чи ви її вже бачите? Чи ви задумуєтеся на це? Дивіться, це будуть нові виклики, нові ризики. Ну, перш за все, ми маємо розуміти, що після перемоги України в якомусь видозмінному вигляді, проте все ж таки частинка від Російської Федерації, вона залишиться поряд з нами. Вірогідніше за все, через певний час з'являться реваншистські настрої там. Ну, це нормальний кругообіг в історії. Тому з Росії буде пов'язано ще багато роботи. Ну, а крім того, в світі завжди знайдеться, чим нам зайнятися. Це і боротьба з світовим тероризмом, проявами насильства, рятуванням наших громадян та і, в принципі, впливом України у світі. Мені доводиться дуже часто мати думку, що там від Росії треба відгородитися великим парканом, значить зробити рів з крокодилами і забути про цю країну раз і назавжди. Я думаю, що це не вдасться. Ну, на жаль. Це моя суб'єктивна думка. Просто я так вважаю. Я так бачу це, скажімо так. Згадуються слова Мюллера в відомому фільмі, і коли хто-небудь де-небудь викине вгору руку і скаже «Хайль», от тоді ми знову прийдемо, так? Тобто ви абсолютно впевнені? Ну, знаєте, слова Мюллера, от вони і настали. Тільки це росіяни на нас, знаєте, показують. А настали вони у них. Вони точно настали у них. Тобто ви абсолютно впевнені, що відбудеться реінкарнація всього того, що... Реваншизм. Буде все-таки. З часом. З скільки ви часом даєте напередих? Ну, Росії потрібно буде відновлюватись біля військовому... В військовому аспекті біля 10 років. Якраз 10 років – це нормальний період для того, щоб все це переосмислити, ну і заново почати реванш готувати. Тобто у нас 10 років, у них є 10 буде років? У нас точно буде 10 років. Якщо вдасться іншими шляхами
після перемоги України, скажімо так, впливати на ті території, які будуть створені, можливо, у нас буде набагато більше. Але мінімально 10 років у нас буде. По п'ятницях я працюю на національному марафоні. І нам дорікає певна частина суспільства в тому, що ми обнадіяли людей і дуже часто говоримо про перемогу. Є політики і державні діячі, які говорять, що наша перемога – це доконаний факт. Питання, що ви маєте на увазі доконаний питання факт? Питання тільки в тому, коли вона настане. Ну, з цим важко не погодитись. Я повністю, скажімо так, підтримую таку тезу. Але я не є, знаєте, філософом, там, до прикладу, чи якимось політологом, якщо хочете. Я є практик. І багато в чому навіть саме від нас залежить, як швидко наступлять ті чи інші події. І зрештою прийде перемога. Кирило Олексійовичу, доля цієї війни, вона вирішується на Запоріжжі, під Бахмутом, або вона вирішується в абсолютно інших кабінетах? Складне питання. І відповідь на нього теж буде складною, якщо ви її все ж таки хочете отримати від мене. Те, що відбувається на полі бою, воно нерозривно пов'язане з усім, що відбувається в усіх інших місцях. Ви маєте мене зрозуміти і продовжити цю думку я б не хотів би. І навпаки, нічого не може відбутися без, скажімо так, картинки успіхів і реалізації на полі бою. В умовах, коли йде абсолютно відкрита конвенційна війна, яка зараз і триває. Ми зараз буквально з усіх щілин чуємо, що Україна повільно просувається, що наступ України невдалий, що 2-3 тижні наступу, я перепрошую, перетворилися в кількамісячний повзучий наступ. І є наші партнери через свої ресурси, а це можуть бути ліві засоби масової інформації, чи праві, не важить. Вони нам дають зрозуміти, що їм не подобається. Я так це читаю, не знаю. Ви знаєте, можна я трошки перерву вашу думку? А чому комусь має подобатись чи не подобатись наша війна? Вони спитаємо, давайте спитаємо наше населення. Подобається нашому населенню наша війна? Тим більше. Тим більше ні. Але ті платять. Хочете, я вас здивую. Якщо навіть спитати більшість населення Росії, яке живе в прифронтових територіях, на території Росії, а вони теж вам скажуть, що війна їм дуже не подобається. Це ж питання, під яким кутом і хто дивиться. Зрозуміло, я б теж хотів би трошки більшого, можливо. Да, але маємо, що маємо. Питання швидкості просування на фронту – це питання Генерального штабу. Це перше, що хочу сказати. А друге, скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, які саме завдання ставились на наступальну операцію, в які терміни вони мали бути виконані? Я знаю, оскільки я членом Ставки, але мені цікаво, що про це знають люди, які так кажуть. Люди не можуть знати. Люди можуть підозрювати. Якщо партнери не задоволені, слухайте, значить з партнерами обговорювалися, очевидно, якісь терміни, якісь дати і якісь результати, які мають бути. Знаєте, можливо, відповім навіть трошки некрасиво. Заздалегідь прошу, як то кажуть, пробачення. Але ми точно воюємо не для партнерів. Якщо буде перерізана пуповина постачання озброєння, Україна цю війну потягне? Важко буде. Дуже важко. Чого обманювати? Дуже важко буде. Це буде підставою йти на переговори? Це абсолютно питання не до мене. Це перше, що я вам хочу сказати. А по-друге, нема жодної причини вважати, що постачання озброєння буде повністю припинене. Я говорила з президентом. Ми робили з ним велике інтерв'ю. В нього промайнула думка про те, що українській нації треба подорослішати. Коли повністю підтримую це. І дискусію ввести трошки на іншому, більш високому рівні.
А от що ви маєте на увазі? Нам треба відходити від, скажімо так, ситуації, коли псевдоексперти заповнюють своїм баченням, неважливо, правильним, неправильним, відповідаючим на певні виклики, чи які працюють за командою когось, чи за гроші. Просто прибрати весь цей мотлох з ефіру і почати насправді спілкуватися з фаховими людьми, фаховими експертами, які апелюють не думкою, що от я так вважаю, тому що мені хочеться так вважати, а які спираються виключно на цифри, факти, події, а не на те, що, ну, мені здається, воно має бути так. А інший каже, а мені здається, воно має бути інакше. Потім додаються російські телеграм-канали. І людей розриває. І думка їх професійно показується так, щоб тут її підхопили. Її тут з радістю підхоплюють. Вони дуже часто навіть не витрачають кошти на розповсюдження дезінформації. Тому що нормально у нас підхоплюється весь цей мотлох. Потім багато так званих експертів починають роздумувати на цю тематику, щось від себе додати. Ну і зрештою ми отримуємо гіпертрофовану картинку. Треба насправді подорослішати тут. Слова президента я повністю підтримую. Ви говорите і про інформаційне середовище зараз в тому числі. Скажіть, а хто буде визначати пул цих експертів? Зрозуміло, що інформаційна політика, ми не допрацювали з нею, коли почалася ця війна. І війна застала наше суспільство, ми дуже сильно пишаємося собою, ми говоримо, що це демократія, та? Але під час війни, говорять азербайджанські експерти, які пройшли вірмено-азербайджанську війну, вони говорять, що така демократія такій війні не підходить. Ну, знаєте, роздуми на рахунок демократії, вони взагалі... Ну, давайте залишимо це все ж таки філософам. Да? Що таке демократія? Як має вона бути пов'язана з суспільством, державою і владою під час війни? Як має бути після війни? Да? І хто з ким, як, за якими принципами має взаємодіяти? Ми не підготували населення до війни інформаційно. Мається на увазі не просто, як у нас зараз кажуть, чому ви не повідомили про те, що почалася війна. Я не це маю на увазі. Я маю на увазі, що ми не підготували морально людей до того, що з Росією може бути війна. І що воювати прийдеться вдовго. І що війна – це втрати. І що втрати можуть бути в кожній родині. І з цим прийдеться жити, і війна торкнеться кожного чоловіка в цій країні. Ви маєте таку претензію до нас, засобів масової інформації? Абсолютно ні, тому що те, про що ви говорите, можливо, неправильно буде сказати, що так було всюди і завжди, але так було більшості разів під час новітньої історії світу. До війни підготуватися неможливо, неможливо. В інформаційному просторі. Угу. Розумієте, якщо Україна все ж таки, давайте не забувати, це європейська держава, да, яка жила, ну, більш-менш нормальним життям. Були бойові дії на Сході, була окупована територія Криму, але зрештою от 90% території України жило нормальним цивілізованим життям. Хтось краще, хтось набагато гірше, але цивілізоване. А ви зараз говорите про те, що підготувати в таких умовах населення до того, що війна торкнеться майже кожного, да, що буде багато смертей, багато поранень і так далі. Ну, просто загнати в депресію можна суспільство такою підготовкою в тих умовах, коли відкритої війни не відчувається. Хоча це і є, на мій погляд, одна з основних проблем. Що війна триває з 2014 року. А почали так, як то кажуть, всі це відчувати. Не лише ті, хто приймав цьому участь, а от взагалі суспільство. Да? І світ, тому що це проблема України, що світ не відчував того тоді. Кому ви рахунок виставляєте? Рахунок сам собі. Кому я його ще виставлю? Як і думаю, ви самі собі його виставите. Да. Ну. Тому що я займаюся нормально можу це прийняти. Інформацією. Але ви людина, яка говорить, маю честь і виконує накази.
послухайте, нас усіх розсудить і розставить по своїх місцях історія. От я вам казав, що я живу в світі цифр. Але такий другий аспект, який я, на який я завжди звертаю увагу і шукаю паралелі, це історія. І тільки історія поставить крапку в всіх історіях, хто був правий, хто помилявся, і хто як гарно чи не дуже гарно, відповідально чи безвідповідально працював. Коли ви сюди вперше зайшли? Та ще лейтенантом. А ви зразу прийшли і почали тут працювати після училища? Так, да, після училища тут. І які враження? О, це які були роки? Саме вже лейтенанта в сьомому я прийшов сюди. Ви в сьомому? Да. Хоча я вам скажу, що ми сюди ходили в вашу столовку. Ми тут обідали. Давайте так. Столова у нас залишилася, навіть стала кращою. Дуже смачно. Все було смачно. Я вам скажу, що ми проходили сюди безперешкодно. Будь ласка, заходьте, будете. Будемо завжди раді вас бачити. Я вам серйозно кажу. Так, проходьте. 2004 рік, ми заходили сюди. Можна поїсти? А скільки можна коштував обід, пам'ятаєте? Ой, ні, я не пам'ятаю. 3 гривні. Правда? Так, да, комплексно. Що? А я дуже гарно пам'ятаю. Ну так, зарплати були тоді у лейтенанта. Можна було собі дозволити навіть їсти. Угу. А тут у нас. Ну, цікаво взагалі, як ви наважилися? Ви ж знали, що і з зарплатами не ок, і з квартирою не ок. Що вас тягло це в цю головне службу? А що головне? Знаєте, є якісь суто для мене, як мінімум, питання трошки вище, ніж там кошти і так далі. Інтерес, хочете, можемо так це назвати. Це цікаво, інтересно. Ну, зазвичай, коли це дорожче, ніж просто там додаткові 100 доларів. Батьки казали, що буде маленька зарплата. Двояке було відношення. Не буде квартири. Давайте, та ні, от з таким. Такого не було? Не лякали? Але двояке було відношення. Так. Що було в лейтенанта Буданова, коли він прийшов? Лейтенант же жив, як то кажуть, на свої. Це точно. Серйозно, вам вистачало? Ну, вижив же якось. А коли ви одружилися? Дайте пригадаю. Перший раз 2009 року. 2009 рік, ой, ну було. Давно. Було так. Ну, якраз пішов, зміна курсу пішла, і індексація трошки змінилася, скажімо так, в зарплатні до реального рівня. Ну, а ви розлучені потім були? Так. Да. І потім а ви цього знали? Да? Ну, бачите, є якісь таємниці ще. Що у вас була друга спроба? До речі, нещодавно, кілька днів тому, 10 років. У вас ювілей? Да. Так. Перший ювілей, дякую. Який експонат вас тут так душу гріє? Вам душу гріє мені багато експонатів, але які мені подобаються, так, давайте. Ну, давайте вам покажу, мабуть. По-перше, я ж все ж таки полюбляв і перш все, що з підводним плаванням пов'язане, то старий УГК завжди мені гарні почуття навіює, скажімо так. Кирило Олексійовичу, в цьому ж тільки тонути, а не вспливати. Ну, знаєте, ми ще навчалися з такими речами. Жах. І Да-71 там ззаді, позаду жах нього. А у вас була прямо от підготовка, да, якась? Все це. Як це називається? Водна підготовка? Водолазна підготовка. Водолазна підготовка. Да. З парашутами пригали з цією штукою. Все це було колись. Вже. Чому? Ну, тому що ну, якось воно не виглядає так, знаєте. Нормально, це нормальна річ. Ну і, звичайно ж, от, сучасні етапи. О, це вже російські паспорти. Так, ВСС, паспорт. Там в іншому залі багато цього всього, але планшетники їхні, такі, як в 70-х роках. А нічого не змінилося. Нічого не змінилося. Бачите, годинник навіть є. Та. Все справжнє, нічого тут, ніяких макетів нема. Це теж їхнє, так? Да? Так, да, все справжнє. Зброя їхня. Ну, бачите, там побите навіть в боях. Що тут робить арабське вбрання? Ну, це операції там, в країнах певних. Та тут вони афганські, сирійські і так далі. Угу. Це все сучасне. Ну, я так розумію, недавнє, скажімо я так. Я так розумію, що коли ви зайшли, кабульська операція була аж за рік, правильно? Так, да, через рік. Вже за рік.
Угу. Да. А розкажіть, ну для мене завжди дивно, наші заходять в Кабул, да? Ну, це ж не наші хлопці, які там були в 80-х роках там, чи в 70-х роках. Це кращі хлопці вийшли. І вони, я так розумію, без виза ж працювали, правильно? Як можна було знайти, як можна було провести, дістатися аеропорту? Слухайте, ми розвідувальний орган. Ну і що? Ми маємо мати агентуру корисних знайомих по всьому світу. Ага. Тобто... Якось тоді це було зроблено. Ну, а чому канадійці, давайте, катарці так. не змогли? Я не хочу американці. Розмовляти про інші країни, ви маєте мене зрозуміти. Є факт, да? Це було зроблено, всі це бачили. А чому там хтось сказав, що це неможливо, ну, треба питати цих людей. Угу. Ну, це ваша була ідея взагалі долучитися що до... Що значить наша ідея? Чи наші люди були в скрутному становищі, доповіли президенту, президент прийняв рішення, ми його виконали, все легко. Так? Да. Ну, президент же був в курсі, що інші не виконали, значить було ризиковано. Ну, так що, він вірить нас, довіряє, як він знає, хто у нього служить. Він все ж таки інколи, я в кавичках кажу інколи, цікавиться тим, що відбувається в підрозділах. План не розробля... те, що в підрозділах, але в цілому. Саму операцію ви розробляли? Ну, зрозуміло. Так. Да. Ну так, дивовижна, звичайна операція. Вона не дивовижна. Дивовижна те, що Україна до того не робила такі речі. Оце дивовижно. Операція нормальна, стандартна. Слухайте, ну насправді традиція розвідувальної історії розвідки вона достатньо довга в Україні, принаймні так кажуть дослідники. І кажуть, ну, що бачите, старі вбрання це реально оригінали. А я вам про ще старіше? Я вам скажу про Богдана Хмельницького і його писаря Виговського. Ага, о, він, до речі, та і про тут, їхню агентурну мережу. Тут тільки трошки оригіналів, але. Ну, каже, що агентурна мережа нашого Богдана, вона була достатньо широкою на всю тодішню Європу і достатньо кваліфікованою. Знаєте, так кажуть, я, як ви розумієте, з Богданом поряд в той момент не стояв. У мене але як враження, пишуть, що могли, так. Да. Як пишуть підручники, думаю, що ви праві. Так. Наскільки широка зараз агентурна мережа України і... Взагалі, хто потрапляє в цю агентурну мережу? Хто ці люди? Це питання вже у нас з вами трошки виходить на рівень розмови з державною хорошо, таємницею. А можете сказати, ну от кого служба притягує? Там, це політики, це співаки, це фермери, це бізнесмени? Служба чи співпраця? Богдан Крутевич і Ілля Самойленко розповідали про вашу зустріч з ним. З ними? Ну, колись була. І коли вони розставалися, вони поставили запитання, командири, ну так, дайте наказ. Та? Ви сказали, не просріть страну. Ну, щось таке. Так, що ви мали на увазі? Давайте поговоримо про це. Історія, в якій ми точці? Історія, історія і ще раз історія. Я ж вам ще раз кажу. Ми, ну, як мінімум я і вони, чому я їм щось подібне сказав, є не глядачами шоу. Ми є учасниками та керівниками того, що відбувається. І, як мінімум, мені потім через роки сказати, що, ви знаєте, якось там, я чимось там іншим займався, я чекав, що мені хтось там якусь команду дасть, а мені її не дали. Ну, воно не спрацює. Абсолютно не спрацює. Самовідповідальність і ще раз самовідповідальність. Кожен має зробити все для того, щоб перемога була досягнута. Будь-якою метою. Важливий виключно результат. Дорога не важлива до нього? Я ж не самурай. Самурая нема, є тільки шлях. Нема цілі, є тільки шлях. Для них, можливо, це і правильно. Для мене важливий результат. Зрештою, я не думаю, що наше суспільство сприйме, що ми будемо героїчно воювати років 50. Да? І казати, ну ми ж так професійно йдемо. А якщо ми закінчимо, до прикладу, там, досить швидко,
Мені здається, що в принципі буде потім байдуже. Як все це сталося? Головне, що це сталося і перестали помирати наші громадяни. Точка війни. Ми де зараз? Я ж казав, наближуємось. Наближуємось, ще раз наближуємось. Да, є певні уповільнення. Інколи з суб'єктивних причин, інколи з об'єктивних причин. Ну, це нормально. Але ми рухаємось вперед. І навіть те, що ви зараз згадали, багато хто каже, повільний наступ. Дивіться в саме формулювання. Ви ж самі кажете, повільний, але наступ. Це ж не повільне відповзання назад. Це повільний наступ, але вперед. Угу. Знову ж таки, якщо згадувати ті видання, які пишуть про українську війну, так само згадується і можливість переговорів. І завжди аналізується, чи ми вже в тій точці війни, коли росіяни і українці можуть говорити. Ви взагалі вірите, що після всього того, що відбувалося у нас в мирних містах і на фронтах, ми взагалі можемо говорити? Я утримуюсь від прямої відповіді на поставлене вами запитання. Єдине, що я прокоментую, що говорити з відкритими вбивцями нема сенсу, тому що все, що вони хочуть, це тебе вбити. Це все, що я вам додам. Чи можна уточнити, чи ви бачите завжди посередництво? Чи є? Я не вірю в те, що проблеми сторони і А, і сторони Б – ну, дуже хоче вирішити якась сторона це. Те, що ви описали, глухий кут. Чому? Тому що одна сторона візьме верх над іншою і створить умови, про які інша сторона буде змушена, як мінімум, покинути. Покинути територію і от тоді можливо розпочати нормальний вже конструктивний діалог. А ви вірите в те, що хтось захоче взяти на себе тягар і мільйон, майже мільйон з одного боку і величезна кількість військ з іншого боку якось цей гордів вузол розрубати? Ви в це вірите насправді? Я не бачу всієї картини та світової, я не бачу ресурсів. Ви говорите, що ви міркуєте екселем, так? Да. В кого скільки чого є. Я цього не бачу. І навіть якби переді мною поклали цю таблицю, я б все рівно мало що зрозуміла. Послухайте, ви досить освічена. Інший склад розуму. І мені здається, що і ті, яких ми називаємо нашими партнерами, вони так само вони дивляться в Excel. Вони дивляться на свої витрати, і, очевидно, в певний період часу вони можуть спитати. Хуй за дюті туди? Цікаве твердження, а я вам на нього відповім, що Росія вже, ну, вона вже давно пішла шляхом свого стратегічного програшу. І тепер це вже така, знаєте, це як в шахах цуцванг. Що б вони не зробили, все одно буде стратегічний програш. І навпаки. Розуміючи це, вже неможливий стратегічний програш України. Це нереально. Бо тоді стане питання, а куди це все пішло? Розкрийте дужки. Що таке стратегічний програш? От Російської Федерації. Буде досить довга дискусія, якщо почнемо про це з вами говорити. Давайте подивимось так на загальновідомі факти. Росія зразка, давайте, до прикладу, візьмемо там 21-й рік. Так? Ну, там трошки санкції, але світова країна, да, яку всі там, яку всі світі, до речі, всі абсолютно без виключення бояться, да, яка така потужна, в яку вірять всі, що це якийсь, ну, військовий гегемон сучасності, якщо хочете, можемо так з вами сказати, максимально потужна військова машина. Розвинена економіка, промислова розвинена держава, серйозна, на найвищому рівні дипломатія, ну і так далі, так далі. А що виявилось? Мильна бульбашка. А вона лопнула. А там порожнеча всередині. Подивіться, що сталося зараз. Росія, дипломатичний вигнанець – це факт. Ну це реально факт. Це треба визнати. Економіка в не дуже гарному стані, давайте так це назвемо. Військова машина – чиста мильна бульбашка виявилась. Хто зараз боїться Росії? Ну, насправді. Да, кілька країн сусідніх,
з осторогою дивляться, ну, бо Росія поряд. А взагалі? Вони ж розвінчали міф про все. Вони, давайте так, просто зруйнували віру в російську зброю. Воно стає дешевшою в світі. Але, тим не менше, з ними розмовляють. Так і будуть розмовляти. І оці випадки, які з'являються в пресі про переговори, наприклад, Бернса з Лавровим в Нью-Йорку. А що вам так не дає спокою особа пана Бернса? Він керівник спецслужби. Робота спецслужб – це вирішувати складні питання, скажімо так, поза офіційним полем. Це нормально. А як же про Україну без України жодного слова? Це спецслужби. Не плутайте, будь ласка. Вам можна. Я не кажу, що можна мені чи не можна мені, але життя спецслужб – це така таємна закрита сторінка. І вона не має бути на поверхні. Чому тоді ви руйнуєте всі ці правила? Я не руйную, абсолютно. Ми задаємо нові тренди. І, до речі, їх досить таки швидко підхоплюють, якщо ви дивитесь за діяльністю моїх колег, якраз західних здебільшого. Вони всі почали з'являтися. Аналізуючи кількість і якість операцій, проведених ГУР останніми тижнями, я прийшла до висновку, що нашим ворогам може не сподобатися така активність Головного управління розвідки Міністерства України. Нашим партнерам так само, продовжую я. Ну, слухайте, я переживу і це, і інше. Я не помилилася, я знайшла статтю в «Таймс». Пам'ятаєте, як місіс Хадсон казала? Так, да. Так пише «Таймс». «Таймс» пише, інспектор Лестрейд є найкращим інспектором в Лондоні. А так? Пам'ятаєте, що Шерлок Холмс відповів і на це? Ой, доктор Ватсон, прошу пробачення. Напевне, що... Ні, я пам'ятаю, що місіс Хадсон, я навіть інтонацію пам'ятаю, коли вона сказала «Так, пише інспектор «Таймс». Лестрейд – самодовольний осьол, місіс Хадсон. Я хотіла це почути. Ну, я пам'ятаю добре. Так, ну і все ж таки, та видання пише, що амбіції ГУР зростають, починають хвилювати деякі західні країни, не дивлячись на те, що вони поважають професійність наших агентів. Згідно звітів американської розвідки ЦРУ, доводилося стримувати Буданова від деяких нападів на Росію. За непідтвердженими даними, молдавські власті поскаржилися на вас. Просять американців упередити ГУР від атак на окуповане Придністров'я. От що з цього правда, а що вигадка «Таймс»? Перше, життя спецслужб. Це життя спецслужб. Нема чого туди лізти. А по-друге, ну, правди я тут не почув. Угу. Ми обговорювали з президентом. Все, коментарів не буде. Ми обговорювали з президентом перенесення війни на територію Російської Федерації. Чудова ідея, як на мене. Відповідь президента. Якщо він дав зрозуміти, якщо це буде така війна, яку ми маємо на нашій території, і якщо там так само запалають, то ми можемо опинитися наодинці. Дивіться, ми не працюємо такими методами, якими працює Російська Федерація, тому порівнювати це абсолютно неправильно. Війна має бути перенесена на іншу територію, якою, зрозуміло, для нас є Російська Федерація. Це та інші бути... їх території, в яких знаходяться, скажімо так, де знаходиться їх вплив, для того, щоб їх розтягнути і скувати. Це мають бути точкові удари, диверсії або операції більш ширшого порядку, такі, як чим ми бачили. Чим ширші вони будуть, тим краще. Володіючи тією інформацією, якою володієте ви, яку б стратегію щодо Росії ви б радили обрати умовній міжнародній спільноті? Ось так поставлю питання. А я відповім трошки інакше. Міжнародній спільноті слід повернутися до мов, до мови, цифр і фактів. І зрештою визнати, що багато побоювань щодо Росії та її місця і ролі є навіть не міфом. Є тією самою згаданою мною бульбашкою. І розмовляти з ними треба саме так, саме виходячи з того, ким вони є. А це дешевий ресурсно-сировинний придаток. Китаю. Світу. Світу все ж таки. Світу. З ядерними боєголовками? З ядерними боєголовками.
Ви пропонуєте свій комплекс вцілілого 30 мільйонам українців. Що ви маєте на увазі? 330 мільйонам американців. Так я ж кажу, що ви саме? І мільярдам населенню цієї планети. Так я ж відповідь, дайте, будь ласка, відповідь на моє питання. Що саме ви маєте на увазі під цим? Дуже важко йти на ніж власним тілом. А навіщо йти власним тілом? Якщо є ядерні зброї. Вже... Всі бояться ядерної зброї. Все. Більше нічого не зупиняє. Бояться ядерної зброї? Так. Ну, чудово. А які мають бути, скажімо так, чинники для того, щоб ця ядерна зброя була використана? Ви червоні знаєте, що лінії. Згідно російської... Червоні лінії. Червоні лінії? Скільки ми їх перетнули з вами? Давайте порахуємо. Ну, багато. Найжирніше – Крим. І що? Ми туди йдемо. Ви там були? По-перше, я там сказав, сам точно був. У вас було відрядження. Давайте так, я там точно був в 16-му році, це вже визнаний факт. Ну і хлопці наші там теж були нещодавно, і будуть далі, і не тільки наші. Крим буде повернуто, Крим – це наше. Жодна Росія там бути не може. Це наше і більше нічиє. Якщо Росія все ж таки не здрейфить і все-таки оголосить, що це режим червоної лінії, ви так перебували. Вони оголосили це багато разів. Ядерна зброя, це у нас в народі називається ядерною зброєю, в російських документах це стратегічні средства стратегічного здержування. Це навіть не зброя, засіб стратегічного стримування. Ну, яке застосування говорите, що... якого викличе за собою таку чітку ланцюгову реакцію. А що б, якщо ні? Ой, звините, от нічого. Поки далі, як в цій пісні, розумієте? Ну, правда. Ні, нереально. Просто нереально. Тепер я не знаю, як монтувати цей фрагмент. Так, а чому? Нормальна розмова. Так, нарешті почалася. Ну, вони ближче до кордонів. Вони вже в Білорусі з ядерною зброєю. Розкажіть. О, давайте. Так. От розкажіть, будь ласка, наскільки ви, як ви оцінюєте ризик ядерної зброї з території Білорусі? Ризик для кого? Для українців. Мене, я перепрошую нульовий. За егоїзм, мало цікавлять інші. Нульовий. Чому ви так думаєте? Ну... Я так думаю, тому що це не ядерна зброя, а засіб ядерного стримування. Це перше, що вам хочу нагадати. Для чого тоді вони ставили там? Це велика геополітична гра. А який сенс ставити взагалі ядерну зброю в Білорусі, коли, ну, коли вони кажуть, що це на противагу блоку НАТО? Ну, це очевидно, в принципі, вони цього ніколи не приховували. То за, ну, який сенс ставити на передовій лінії ядерну зброю? І вона точно буде або знищена, або захоплена. Який сенс, коли в тебе є міжконтинентальні балістичні ракети, в тебе є повітряний компонент, морський компонент з дальністю дії від 1,5 до 5,5 тисяч кілометрів. Геополітична гра в чому? Це засіб ядерного стримування і засіб підвищення ставок. Це нічого інакше. До речі, стосовно ядерної зброї в Білорусі. Угу. Перше, що вам хочу сказати, буквально кілька днів тому перші боєголовки були доставлені. Всього лише кілька днів тому? Так, да, всього лише кілька днів тому. Говорили, що вони вже там. Ну, угу. Хто вам говорив? Олександр Григорович. Буває. Угу. Але вони були доставлені тільки кілька днів тому. Значить, до того проводились масштабно тренування з ядерними імітаторами. Можливо, він це мав на увазі. Я не знаю. І за результатами тренувань, я читав оригінали цих документів, досить негарні для Білорусі документи, скажімо так, відверто. Російське 12-те головне управління, це управління, яке відповідає за саме ці засоби, вони написали, що за результатами тренувань з ядерними імітаторами для системи «Іскандер», які в невеличкій кількості є в Білорусі, було визнано повну неготовність Білорусі до експлуатації застосування подібного озброєння. Натомість, разом з тим,
Білоруси показали максимально високий результат у володінні технікою типу .U. А тут є певна, скажімо, певний нюанс. Угу. У «Іскандера» ракети до 500 кілометрів, а в точці «У» до 120. І знову ж таки постає питання, так проти кого вони ракети на 120 кілометрів виставляють? Розумієте, що вони будуть знищені в перший же момент? Це виключно такий засіб для підвищення ставок в великій геополітичній грі, в яку все ще Росія вірить, що вона грає. Вона вже не грає. Це нею вже грають. Це останні потуги. До речі, я вам ще додам. Да. Найцікавіше, забув вам сказати, мабуть, це буде цікаво почути. В Російській Федерації ядерні ці боєголовки до точки У, вони радянські ще. Вони були на утилізації. Так от їх зараз у Росатома з утилізації знімають зі складів, складів Росатома, не військових арсеналів, отримують, продовжують рівно на один рік термін придатності, просто написавши, що ще рік можна, і заганяють Білорусь. Тобто вони ще й вирішують питання утилізації і, скажімо так, маніпуляції. Через рік вони ж поставлять питання, знаєте, ну, термін вийшов, давайте щось для нас робіть, або... Ну, термін вийшов, маємо забирати їх. Нічого не поробиш. Угу. Угу. Ще вони привезли туди ядерні бомби для літаків Су-24М. Ну, що ж тут сказати? Це ще цікавіше, ніж використання ракети, ядерної ракети з дальністю до 120. Пане Кирило, а от ви кажете, що... Ну, зрозуміло, що там вони підвищують ставки, і повертаючись до мого питання з пісні, та? А якщо... Ну, НАТО не проявить себе там згідно 5 статті. А при чому тут НАТО? Ну, ви кажете, а раптом там є Сувалський коридор, та ми ж не знаємо, де воно, де має бути використано. Дивіться, це ви не знаєте. Ага. Ну, це, ну, да, вибачте, але про Сувалський коридор я вам відкрию таку невеличку таємницю. Всі розроблені плани на військовий час, плани ж заздалегідь розробляються. Вони були передані нашим сусідам щодо Сувальського коридору ще кілька років тому. Повірте, там вони знають, як це може відбутись, якщо взагалі хтось на це наважиться, і це нереально. Група «Вагнер», яка стоїть так зараз в Білорусі, облишимо атомну зброю. Ви зробили максимум, щоб переконати, що вона собі просто полежить в самопроголошеного Лукашенка? Давайте вас трошки зупиню. Оскільки ви пригадали саме про це, ну от пройшло вже скільки з того часу? Кілька місяців, правильно? Так. А де ті згадані вами експерти, які казали, все, післязавтра будуть атакувати з Білорусі? Так вони ж хазяєва свого слова. Вони слово дають і слово беруть, ну, розумієте? Да. Ну, не встигли ще, так? Да? Ні, я не чула, щоб вони брали своє слово. Ну, і я не чув. Так. А від нас ви точно чули, що загрози Україні від її знаходження там станом на зараз нема. І станом на зараз ситуація не змінилась. Окей. Вагнера. Загроза Литві і загроза Україні. Ні. Провокації на кордоні з західними державами, іменно провокації без використання зброї. Без використання зброї. Та емігрантська зброя, так звана, та, там, провокування і так далі. Ну, це цілком може бути виконано. Це нескладні операції, які не несуть за собою, в принципі, в розумінні тих людей, які їх проводять, ну, ніяких наслідків. Кирило Олексійовичу, а якщо оця мігрантська провокація, провокація мігрантами буде здійснена щодо України, як військовий час? А зараз час... неможливо. Чому? Ну, тому що у нас активні бойові дії, вони просто не пройдуть. Угу. Тобто, ну, фізично не пройдуть. До щастя, або, на жаль, у нас ціла мережа і мінних полів, і окопів. Навіть якщо вони пройдуть десь повз опорні пункти, на жаль, ця мандрівка для них закінчиться, скоріш за все, досить невдало.
Історія з Вагнерами і з Пригожиним. Не хочу вдаватися в конспірологію, чи він живий, чи він мертвий. Очевидно, це покаже час. Скажіть інше, взагалі після таких історій, і от після цієї конкретної, що відбувається з владою Путіна в Росії? Вона стає міцнішою, чи вона слабшою? Це деградація, ви ж самі це бачите. Все, починаючи від того заколоту, який був, продовжуючи діями, які були на цей заколот, після цього заколоту, ну і закінчуючи тим тією картинкою, яку зараз нам всі показали. Угу. Ну, точно не в плюс, давайте так це назвемо. Ага, але так чи інакше, це посилило позиції Путіна і його вплив на генералітет, наприклад? Тим, що вони прибрали розумних генералів, таких як Суровікін, Юдін, командувач 58-ю армію, Теплінський там на межі. Ні. Це вороги, але ну, я можу вам відверто сказати, ну, від того, що вони вороги, їх же рівень меншим не стає. Це були професійні люди. І є. І те, що їх усувають або, наприклад, Теплінського намагаються усунути через кабінетні війни, ну, точно воно не в плюс Російській Федерації. Угу. Ну, перемагають. Для нас це добре, скажімо прямо. Те, що командувач, який сказав правду про реальний стан Збройних сил Російської Федерації на війні, поїхав керувати угруповуванням військ Сирії, ну, що ж, можна тільки аплодувати. Для нас це чудово. Перемагають яструби чи люди, які кажуть, що треба знизити градус? В Росії, ви маєте на увазі? Угу. Серед тих, хто реально приймає рішення? Так. Там тих, хто виступає за війну, в прямому сенсі лишилися одиниці. Тобто ви хочете... Всі розуміють, що це крах. І це чим швидше це закінчити, тим краще. Ви дуже часто кажете, що треба шукати паралелі в історії. Чи це правильно буде паралель, якщо я скажу, що зараз фактично ситуація нагадує, ну, умовно кажучи, Афганістан та і Брежнєв у стінах Громыка? Ні, такі, я не погоджуюсь з цим терміном. Старі бздуни, так? Да? Це інше. Інше? Це інше зовсім. Я б сказав, що це, на мій погляд, суб'єктивний, підкреслюю, це дуже схоже на те, що було під час Лівонської війни. Тоді теж Росія намагалась воювати, до речі, як вона зараз кричить, з Західним світом. Лівонське царство, яке підтримувало інші країни і так далі. Чим закінчилось, подивіться в історії. Повним програшем, настанням періоду в історії, який називався офіційно у них смута, появи опричнини. Да, це, скажімо так, майже не державні підконтрольні виключно в той час царю підрозділи, які під час цієї смути почали шукати винних, шукати зрадників, карати їх. Ну, а потім закінчилось тим, що повністю знищили їх. І зрештою, трагічний програш Російської Федерації. Тобто йде до цього, та ви так думаєте? Ну, подивіться, що відбувається. Одні з'їдають інших, інших вбивають чи намагаються вбити. Тоді поясніть логіку дій Путіна. Ну, це ФСБшник, причому ну, не треба його недооцінювати. Підручники історії треба читати. Так, а ви думаєте, що ті, хто роблять помилки, вони завжди ідіоти? Це не так. Але, на жаль, ну, для нас, на щастя, а на жаль, для людей в цілому, як ви гадаєте, помилки чому він... інколи робляться. А чому ви не бачите такої очевидної картини? Що йому заважає побачити? Знаєте, в смысле, такі самі, я перепрошую, бздуни, да? Путін, Ковальчук і хто там третій? Патрушев? Він окружив себе, ми так, цей термін, до речі, прийшов нам з Російської Федерації, з доповіді агентів. Ну, ми так в шутку це сприймали, а потім зрозуміли, що це зовсім не жарт. Да? Називають клуб кому за 70. Я ж про це, так. Ну, вони так і кажуть, клуб кому за 70. Угу. Ну, так вони живуть в цій парадигмі. Вони, ну, мозок інакше трошки працює. Вони не встигають за швидким перебігом, змінами подій. Кому за 70 інстинкт самозбереження, він більший чи менший? Та він інший просто. У них взагалі якби інше сприйняття. Ну, давайте, сьогодні 23-й рік, відніміть 70 років, коли вони народились.
50-ті роки, їх, це означає, що їх молодість припала приблизно на 70-ті, початок 80-х. Вони жили от в цей час, в час, коли починалася вже, ну, 80-х перебудова і інше. Ну, у них взагалі там кошмар в голові твориться. Ну, давайте простий такий експеримент, да? Не експеримент, а... А якщо ви помиляєтеся? А якщо я помиляюсь? Якщо ви помиляєтеся так, як Путін... Якщо я помиляюсь, то так. Відповідь буде та, яку я вам хвилин 15 тому вже казав. Всіх нас розсудить виключно історія. І вона дасть відповідь, хто з нас був правий, ну, а хто в клуб, кому за 70. Ви щось хотіли сказати, я вас перебила. Да, але я вам інше зараз скажу. Знаєте, в Росії зараз так культивується, ну, період перемоги в Другій світовій війні, Великій Вітчизняній війні, Другій світовій війні і так далі. Я колись нещодавно так просто от цікаво стало, думаю, щось не те. Ви пам'ятаєте, якими показують, ну, я пам'ятаю, що з підручників шкільних, да, там, після розвалу Союзу, воно ж все одно було плюс-мінус туди, які ми малювали там Жукова, Рокоссовського, Конєва, ну, інших героїв, Маргєлова того самого. Угу. Да, ну, вони такі поважні, угу, дядьки-генерали. Та, з красивими, ну, потужні, квадратними головами. Потужні, поважні, да, в пристойному віці. А скільки їм було років тоді, коли вони здобули свою славу? Ну, скільки? 50? Дуже молоді. Да? Ні. Від 37 до 45. Подивіться. Це абсолютно не ті клуб, кому за 70. Абсолютно ні. Ну так. Це про тих, хто зараз у нас на фронті, з нашого боку, все ж таки, так? Це про тих, хто приймає команди. Рішення в Російській Федерації. Розумієте, в 70 років все ж таки мозок працює трошки інакше. Може, непогано. Справа не в тому. Справа в тому, що швидко реагувати на перебіг подій, які дуже швидко змінюються, ну, не встигають. Слухайте, у нас зараз люди дуже, знаєте, підсіли на всі російські канали, і тут хочеться, щоб... А ви для них авторитет? Ну, дякую. Та, і щоб... Але я російські канали здебільшого так не сильно дивлюсь, хочу вам одразу сказати, то уважаю. Я можу трошки вашу розмову. Ви читаєте інші російські канали? Я читаю доповідь, з доповідей, що в цих каналах. Так, вони читають телеграм-канали, де постійно пишуть про те, що Путін просто помирає. Ну і що? Ну, скажіть людям, не читайте російські канали. Ну, чому? Скажіть, читайте. Ні, російські канали не читайте. Просто аналізуйте те, що ви бачите. Що з ним? Знаєте, Козьма Прадков колись писав, що якщо ти бачиш клітку, в якій знаходиться, здається, він сказав, кінь чи інше животне, тварина, а на ній написано слон, то не вір очам своїм. Ми зможемо бути впевнені, що, як в кейсі з Гітлером, що після війни не стане саме Путіна, а не якогось іншого двійника, трійника? Яка, в принципі, буде різниця, якщо умовний лідер Росії стане іншим? Да, жага до справедливості, розумію всіх. Але нам що зараз потрібно? Нам потрібна перемога. А кого вони напишуть у своїх некрологах, що він загинув, справжній, чи двійник, тройник, чи хтось там інший, але перемога України настане? Ну, нехай цим вже населення Російської Федерації займається, це створює небезпечний прецедент. Дурнів їх тримають. Це означає, що наступні злочинці, які ще можуть бути в памперсі, можуть ходити в школу, будуть розуміти, що можна сховатися в Аргентині, перекроївши собі фізіономію. Ви абсолютно праві. Але я хочу вам сказати, що у мене ж теж трошки гіпертрофоване сприйняття. Я офіцер розвідки і спецслужби. І, в принципі, моя діяльність, вона так не зовсім в полі закону в інших країнах. Тому і світ я сприймаю з цієї парадигми. Головне, щоб швидше настала перемога України. А що вони, кого собі обирають, що з ним буде після їх визнання, їх поразки,
Ну, нехай самі вирішують. Я розумію, що Україна з точки зору демократичного світу не повинна втручатися в їхні політичні процеси. Україна мусить втручатися в усі процеси, тому що саме політика «Моя хата з краю, нічого не знаю» призвела нас в ситуацію від 2014 року, яку зараз має продовження. А яка буде роль Головного управління розвідки МО? Посилити вплив на все, що відбувається в Російській Федерації, в центрах прийняття рішень. Як це можна зробити? Ну, шляхів багато. Треба працювати з людьми. Нічого нового я тут вам не скажу. Угу. Щодо подій на фронті, скажіть, будь ласка, зараз дуже багато говорять про те, що те, що відбувається на східному напрямку, у нас там в районі напрямок Куп'янська, це мінімум похід на Харків і максимум похід на Київ. Це вони як похід на Київ собі бачать з Куп'янська? Не знаю. От через 500 кілометрів по прямій? Так. Да. Наскільки... Давайте про резерви поговоримо. Давайте поговоримо. Що там у росіян? Нічого. Порожнеча. Була сформована 25-та армія. Да? От як резерв, стратегічний резерв. Були ще кілька бригад, але в цій розмові це вже не має значення. Армія ціла, 25-та армія. Вона мала за всіма їх документами бути сформована, приведена в боєздатний стан та перекинута взагалі-то до листопада, ну, до жовтня. Знаєте, що сталося? Вона вже станом на зараз недокомплектована, абсолютно без навчання приймає участь в бойових діях і пішла не на підсилення, що цікаве, а на заміну 41-ї, яка почала свій повільний рух в південному напрямку. На півдні? Та, на південь, на посилення угруповання на Запоріжжі, там, де йдуть наші наступальні дії. Угу. А тобто там? Справа про Куп'янськ, коли ми з вами говоримо зараз, справа йде не про нарощування, а про ротацію. Мені довелося почитати наративи засобів масової інформації Росії. І там прямо пишеться про те, що основний наратив – нас 150 мільйонів, їх 20. І у нас буде мобілізація. Ну, знаєте, брехня як те, що їх 150 мільйонів, так і те, що нас 20. І у нас... Але в цілому, ну, вони праві. Якщо просто брати суто арифметично, ну, у них людей побільше. Так. Це ж очевидно. Але це виключно в тому випадку, якщо обидві сторони кажуть, що все, війна до кінця, до останнього москаля. Ну, да, в такому аспекті в них шансів більше. Але чи готова Російська Федерація покласти свої неповних 110 мільйонів? Чи готовий Путін оголосити мобілізацію? Мобілізацію? Вони розглядають зараз варіант. Знову ж таки, вони не наважились на це взимку. Розглядають зараз варіант оголосити восени мобілізацію, мобілізувати додатково 450 тисяч чоловік. Цього не слід так сильно боятися, тому що чомусь у нас всі вважають, що була тільки минула мобілізація минулої осені, коли призвали біля 350, не повні 350. Це неправда. Далі продовжилась прихована мобілізація. Щомісяця Росія призивала від 20 до 22 тисяч. Тобто порахуйте. Давайте брати навіть з нового року. Тут у нас 2 місяці, плюс 3 місяці, да, 5, плюс ще 3. 8 місяців, помножаємо на 2. Ну, мінімум 160 тисяч вже теж вони мобілізували за цей період. Нічого страшного, як бачите, не сталося. І ці 450, якщо наважиться, утилізує українська земля. Якість мобілізантів, як ви гадаєте? Чим більше хвиль мобілізації, тим зрозуміло, якість нижче. Це ж теж цілком зрозуміло. Угу. Їхні заводи починають працювати там в 4 зміни вже. Є величезна різниця між планами, які вони озвучують, і реальним виконанням державного оборонного замовлення. Максимальна різниця, як то кажуть. І те, що вони виробляють, абсолютно не покриває їх потреби на фронті. Абсолютно. Приховані резерви в росіян, чи вони існують? Які? В коштах, в золоті є досить великі, саме в золоті. Нещодавно промайнула інформація про те, що Китай постачає товари подвійного призначення. І ще одна країна. Скажіть... Ще одна це яка?
Я забула. От тут не для того, Північна щоб, Корея, не для того, щоб там щось не доказати. Просто не хочу, знаєте, голослівною бути. Але скажіть... Послухайте, те, що називають постачанням з Китаю товарів подвійного призначення, так. Здебільшого, коли, ну я ж теж зрозуміло, це все бачимо, у нас запитують, ми маємо давати відповідь. Коли почали розбиратися, так про що ж йде мова? А мова про дрони. Мавіки, пероти і так далі. І чіпи. І чіпи, зрозуміло. Так що ж тут дивного? Вони ж тому називаються товари подвійного призначення. А я вас питаю, а чи може відбутися щось, ну, якийсь такий поворот, який відкриє для Китаю більш ширше ворота? Ні, це нереально. І Китай наважиться постачати озброєння? Не наважиться. Не те, що не наважиться, це йому не потрібно. А Північна Корея дасть солдатів? Це йому не потрібно. Північна Корея, от, Північна Корея може зробити будь-що, тому що це єдина країна в світі, яка, можна навіть так сказати, з точки зору філософії, підкреслюю, виключно з цієї, от максимально незалежна. Вони можуть зробити все, що собі там в голову їм прийде. Але станом на зараз ніякі солдатів Північна Корея не давала. Вони передають снаряди 152-го калібру, 122-го, реактивні снаряди. Ну, в принципі, зрештою, все. Mm-hmm. Знову ж таки кажу, ви маєте подивитися на цю ситуацію з іншого боку. А чому Росія по всьому світі намагається клянчити це озброєння? Ну точно ж не тому, що власне виробництво так гарно працює, що просто в них буде стільки, що не буде куди дівати. Я, знаєте, що попрошу? Я попрошу, що після певного такого історичного, будемо називати, а те, що у нас з нами відбувається зараз, це все рівно історичні вже моменти, та вони стають історією, як тільки ми їх проживаємо. Тобто, да? От те, що ми з вами сказали, воно вже в історії. Я хочу просто взяти у вас обіцянку, що ви розкажете про історію з Пригожиним, про стосунки ГУР з Вагнерами потрібно після війни. Після війни. Після війни і поговоримо. Окей. Ви запам'ятайте, будь ласка, що обіцяли нам все ж таки, добре? Ви дуже часто говорите про те, що Путін – це легітимна ціль для України. Я взагалі так зазвичай не кажу. Коли мене всі питають… Всі читають саме так. Ні, так це, знаєте, коли дивишся на клітку, як я вам сказав, з конем, а там напис «слон», не вір очам своїм. Угу. Я поставлю питання інакше. Давайте. Чи є певні неписані домовленості, згідно з якими Путіна прибрати не можна? Тому що, знову ж таки, це створить якийсь прецедент. Чи хтось в цьому смислі триває руки генерала Буданова зв'язаними? В цьому сенсі не руки мої хтось тримає зв'язаними, а... Як ви згадували, здається, мені сьогодні мозок. Треба думати над всіми кроками, що буде, що нам вигідніше, вбити його чи дозволити йому до кінця добити Російську Федерацію? Що буде в разі, якщо спроба виявиться невдалою? Ну і які наслідки, зрештою, це за собою покличе? За сукупністю цих факторів відбувається те, що ви зараз бачите. Розкажіть про елітний батальйон «Шаман». Це підрозділ для ліквідації це кого? Бойовий наш підрозділ спеціального призначення. Один з кількох, який діє в складі головного управління розвідки. «Шаман» – це позивний їх командира. Так воно якось в народі, знаєте, приросло. Кому приготуватися? До чого, до кого? До «Шамана». Ну, вони воюють досить непогано. Всім, з ким вони стикаються – думаю, зустрічі з ними запам'ятовуються. Він не заточений на ліквідацію, наприклад, російського генералітета, ні? Ні, це інші. Це трошки. Бойки, так? Да, цим займаються інші люди. Чи ми можемо з вами говорити, наскільки бажаною ціллю для росіян є наш президент? Наш президент? Угу. Давайте так, кілька разів... Ну, всерйоз вони готували певні операції. Дуже всерйоз, ретельно планували, підготовчі заходи проводили. Зрештою, ви бачите, що українські служби працюють досить ефективно, оскільки цього не сталося. Угу.
партнери не втручалися в підготовку і в такі замисли? Партнери кого? Наші партнери. Вони не підготовку говорили. Замислів знищення так, нашого президента? Так, вони не говорили, там не зупиняють росіян в цьому напрямку. Не кажуть, що не створюють президент. Це треба росіян, можливо, спитати, або партнерів, згаданих вами. В квітні 23-го року на вулицях Москви з'явилися ваші фотографії. Під ними було написано «Президент Російської Федерації». Але... Так там, пам'ятаєте, з'являлися потім такі інтернет-меми, голова цієї Білоградської республіки там і так далі. Я вже до цього якось звик, знаєте. Ваша витівка? А? Ваша витівка була, ні? В Москві? Угу. Це, скажімо так, зробили люди зсередини Москви, ну, це цілком зрозуміло, що, знаєте, не ходив ніхто з України через всю Росію з клеєм та листівками, ні. Це робили люди зсередини. Угу. Ну, для цього треба щонайменше мати паспорт громадянина Російської Федерації, якщо ви збираєтеся балотуватися. Слава Богу, з агентурним апаратом на території Росії проблем у нас нема. Угу. А прем'єр-міністр тоді хто? Чого не надрукували фотографії не Малюка? Не знаю, слухайте. Ну, гарна ідея, чому б ні? Так, ну, як варіант. Да, я ще не спитала, знаєте, по Китаю. Наскільки справді щось посунулося в позиції? От після Джиди, після Бріксу, все ж таки. Наскільки Китай, все, всі чекають, ось Китай, значить, зараз вступить в гру. Ось він вступить в гру, але Китай так, не... Так Китай завжди в грі. Просто треба розуміти, Китай – це, давайте так, не європейське сприйняття світу. Це самобутна культура. В повному розумінні – це культура. Це свій світ, я б навіть сказав так. І їх логіка, вона не завжди зрозуміла, як то кажуть, нашому населенню. Зрозуміло, що... Ну, подобається це чи не подобається для Китаю, саме військовий програш Росії, він поганий, м'яко кажучи. Тому що великі стратегічні гри, як вони це самі розуміють, вони тоді залишаться один на один з їх, як вони вважають, супротивниками. А вони цього не хочуть. Тому разом з тим, політика Китаю, вона, ну і, до речі, вони абсолютно відверто прямо це заявили, що вони виступають за підтримку територіальної цілісності України. Це абсолютно відкриті їх вислови. Тобто їм потрібна така конфігурація, при якій Росія не зазнає відкритого програшу, щоб не залишитись один на один зі своїми проблемами. Ну і бажано б, щоб при цьому Україна повернула свій суверенітет. Але підкреслюю, бажано. А програш Російської Федерації – це загроза для них. Ну, слухайте, те, що вони заявляють, що вони підтримують територіальну цілісність України, це як в тому старому анекдоті. Це вже анекдоті. Дуже багато. Насправді це дуже багато. В Китаї офіційні вислови, це не як у нас, знаєте, ну я так сказав, бо я так думав, а завтра я якось інакше думаю. Ні. Є такий анекдот старий, пам'ятаєте, коли американець каже, у нас демократія, ми можемо вийти і біля Білого, значить, дому крикнути, хто там був? Рейган дурак, да? А хтось з росіян каже, з СССР каже, ми теж можемо вийти на Червону площу і сказати Рейган дурак. От, знаєте, так що сказати, вони можуть що завгодно насправді про третину. Є факти, якщо б Китай робив ті речі, про які ми говоримо, на щастя, такого нема. Да? Російська Федерація не мала б проблем ні з якими типами озброєнь взагалі. Бо індустрія Китаю це неспідставні речі з Російською Федерацією, думаю, ви це чудово розумієте. Кирило Олексійович, от ви говорите, ми військова розвідка. Ми воєнна розвідка. Але йдуть політичні процеси. І один з них – це вибори в Сполучених Штатах Америки. І що? Наскільки ви враховуєте цей чинник? Ми враховуємо все, але, скажу вам так, намагатися втручатися в американські вибори – це для всіх чревато. Було. Плавали, знаємо. Так. Я вам так скажу, і буде. Угу. Тому, щоб нашу з вами розмову не назвали потім
Знаєте, це була спеціальний захід впливу для втручання в майбутні вибори. Пропоную від цієї теми утриматися. Тобто президент був правий, що людям треба дорослішати, та правильно. Тому що все може статися в тих країнах, які нас підтримують. Наприклад, вибори, сказав президент. Це було саме про цей випадок. Правильно? Я думаю, що треба точно утриматись від коментарів стосовно самого виборного процесу. Хто там переможе, що для кого буде. Бо це може, зрештою, бути використано абсолютно юридично навіть, як втручання, спроба втручання в американські вибори. Я цього робити не бажаю і вам не раджу. Що ви зрозуміли про стратегію, політичну стратегію, стратегію, яка стосується вашої роботи, воєнної розвідки, та за результатом російсько-української війни? Знаєте, що цікаве? Найголовніше, чого у нас не вистачало, це не сьогодні почалося і не вчора. Це з 91-го року триває, насправді. Ну, я так особисто вважаю. Це якраз відсутність стратегії. А якщо ти не знаєш, куди ти хочеш дійти, ти ризикуєш бути тим самим заданим мною самураєм. Самураї є тільки шлях. Що, зрештою, мені так здається, і відбулося. Коли ви поступили в училище, ще раз нагадаєте? Давно. Який це рік був? В третій рік. Ви в третьому році поступили. Якраз коли ви тут куштували в їдальні смачні страви. Так. Ну, я в третьому році була в активному політичному процесі, тому що це вже було після вбивства Гонгадзе, це вже була підготовка помаранчевої революції. Да, Кучма готувався йти на третій термін. Опустимо. Не знаємо, що хотів робити Кучма, але вибір стояв між Ющенком і Януковичем. Кажуть, Леонід Данилович зробив свій вибір на користь Януковича. А ви, як людина, яка... Ну, прожила ці етапи 32 роки незалежності з нашою країною. Ви зараз можете, вам хочеться виставити рахунок військово-політичному керівництву України за те, з чим вам зараз доводиться працювати? Хочеться мені чи ні, не знаю. Це таке, знаєте, питання досить широке. Я б вам би задав зустрічне питання, а кому виставляти пропонуєте? Найстрашніше, до чого можна дійти в цій лозіці, що зрештою прийдеться питання самому собі пред'являти. А що саме ти зробив в той момент, в той день, щоб такого не сталося? А що ви могли зробити? Ви були курсантом. Кучма був президентом. Я не кажу про той міністрами час. Оборони були Кузьмук, Гриценко. Дуже я не кажу про той час. А ви вважаєте, що проблеми, скажімо так, які призвели до певного послабшення нашої системи, відбулися тоді? Я вас здивую, ні. Абсолютно ні. Знаєте, є цікавий момент при всій там критиці Кучми і інших. Значить, ну, перше, що пригадаю, да, що бомбардувальникам, яким по нас завдають удари, і дуже часто ракети. Це саме ті, які ми самі віддали. Я вже не пригадую вам про ядерну зброю, якою нас вони ж зараз і лякають. Але я вам цікавий факт розкажу. Значить, в Україні була величезна кількість, мені здається, біля 70 штук літаків Ту-22, всіх модифікацій. З них біля 35 було модифікацій М3, найновіша на той час. Це якраз ті, якими по нас часто наносять удари ракетами Х-22. Ми, зрештою, свої порізали. 95 та 160 ту повіддавали Російській Федерації. Ракети Х-55 теж повіддавали. Х-22, до речі, здається, теж віддали. Так от, а інше знищили у нас, утилізували. Просто за безцінь. Так от, цікавий є момент, що як би там не було, а Кучма залишив тоді 10 літаків, Ту-22 М3, найновіші дальні бомбардувальники, значну кількість озброєння до них. Сказавши, що ну, 10 штук, це ж, в принципі, небагато в порівнянні з 70-ми, які були тільки цієї версії. Да? Але цього абсолютно достатньо для того, щоб гарантувати ну, безпеку. Бо це серйозна, потужна зброя з дальнім озброєнням, яке забезпечить нам безпеку. І
Після зміни влади, майже одразу всі ці 10 літаків також були знищені. Так кому які претензії пред'являти? Тому, хто знищив 70, чи тому, хто знищив останні 10? Чи тому, хто взагалі відмовився від всього? Чи може самому собі, що не зробили щось краще за цей час? Риторичні питання абсолютно. Так, да, тільки вони обчислюються в ваших товаришах. На жаль, так. В наших громадянах, в моїх товаришах, в інших якихось товаришах. В життях, та й зрештою і в коштах також. Я дивилася ваше попереднє інтерв'ю, де ви сказали, що на одне з питань ви сказали, я особисту тему не обговорюю. Але мені хочеться спитати вас, як ви переживаєте втрати? А як я переживаю втрати? Сказати легко – неправда. Сказати, що, ну, зрозуміло, втрат-то багато. Да, зрештою, йде певне звикання. Це ненормально, але це теж правда. Я сьогодні зайшла в гримерку, поділюся з вами. Куди зайшли? В гримерку. Так. Моя колега сиділа в гримеру, і вона сказала, що вона сиділася в чорному, в неї чоловік військовий, брат військовий. Я злякалася, я спитала, що сталося. Вона каже, ні-ні, я в нормі. Виявилося, вони поховали друга родини. І вона показала фотографію. Ну, хлопець, його і називали Голівуд, дуже красивий. Розумієте, це завжди особиста трагедія, все, що відбувається. Я чому і кажу, що трошки в інший бік, але це від нас усіх залежить, скільки ще таких хлопців загине. Бо закінчити можна, в принципі, багатьма шляхами. Але чи простить нам історія це все? Точно не простить. І чи що скажемо ми, якщо зробимо помилки, стратегічні помилки? І тим, хто загинув, і тим, хто вижив, і тим родичам людей, які загинули. А заради чого це все було? Якщо буде перемога, це все нормально. Але ж ви розумієте, відповідальність перед історією, вона така ефемерна зараз. Мерна. А коли я дивлюся, як ви стоїте, наприклад, і президент вручає нагороду мамі бійця, який загинув посмертно, та... Я теж часто вручаю такі нагороди, на жаль. Вам страшно дивитися їм в обличчя? Мені важко дивитися їм. Мені важко. Це абсолютно нормально, до речі. Ну, до цього не можна звикнути, не? Так, я ж кажу, певною мірою йде, ну, невелике привикання, звикання. Але звикання з реальністю, розумієте? Не з тим, що та, там, щось там десь, ні. Звикання з реальністю, і ми маємо зробити все, щоб перемогти, і зробити так, щоб такі подібні війни на нашій території, підкреслюємо, на нашій, ніколи більше не відбувалися. Хоча б в найближчому майбутньому. У нас мінорне закінчення цієї розмови, Кирило Олексійович. Це ж може і на гарне. Але, знаєте, теж давати людям такі, можливо, зараз зайві ілюзії, воно аморально. Абсолютно з вами погоджуюсь. От ілюзії давати – це неправильно. Якщо жити в світі ілюзій, можна зайти дуже далеко. Що, зрештою, сталося з керівництвом Російської Федерації, про яку ми з вами сьогодні дуже багато говорили. Коли те, що було пропагандою для керування масами, через певний час почали сприймати самі за правду ті, хто цю пропаганду і створював. Спасибі. Дякую вам. Дякую вам.